Перемога України – так назвала рішення Парламентської асамблеї Ради Європи українська делегація. Дебати у Страсбурзі щодо повернення російської делегації до роботи в ПАРЄ та зняття з неї санкцій завершилися провалом. Резолюцію повернули в комітет на доопрацювання. Росію права голосу в ПАРЄ позбавили ще в 2014-му через анексію Криму і збройну агресію на Донбасі. І от сьогодні проросійські сили хотіли внести зміни до регламенту та ускладнити застосування санкцій. Щодо цього протягом дня тривали запеклі дебати. Докладніше розкаже Олена Стецюк. Гроші чи справедливість? У Парламентській асамблеї Ради Європи на порядку денному резолюція, яка може повернути росіян до ПАРЄ. Проросійські делегати намагаються перекроїти механізм накладання санкцій на догоду Російській Федерації. Зокрема, підвищити до 2/3 кількість голосів, необхідних для підтвердження санкцій замість звичайної більшості. Українська делегація нагадала, торгувати принципами неприпустимо. Вся російська Держдума проголосувала у 2014 році за агресію, спрямовану проти суверенної держави України. Проти країни, з якою мала документально завірену дружбу впродовж 20 років. Росія тяжело розуміє, що таке цивілізовані методи спілкування. Вона розуміє силу. І кожен раз, коли ви пропонуєте пригласити їх сюди, за стол переговоров, это фактически нивелирование всех тех жертв, которые легли в борьбе з режимом Путіна. Український депутат Олексій Гончаренко у гумових рукавичках натякає, з росіянами страшно сідати за один стіл, бо можуть отруїти. А тим, хто хоче повернути Росію до ПАРЄ, потрібні спеціальні захисні засоби. Перший віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко зачитала листи політв'язнів Кремля Олега Сенцова та Романа Сущенка. Вона пояснила, що бранці Росії впевнені, українські політики не поступляться совістю заради компромісу з Росією. Вона також заявила, якщо треба, Україна допоможе ПАРЄ вижити і без російських грошей. Нам говорили, що ПАРЄ не зможе вижити без грошей Російської Федерації. Україна, попри економічну кризу, з якою ми стикнулися, погодилася виділити $400 тисяч для європейського бюджету. Україна категорично у своєму твердженні і не голосуватиме за цю резолюцію. Після обмежень, накладених на російську делегацію, що в 2014 році за анексію Криму, росіяни відмовилися від участі в роботі асамблеї та, головне, припинили платити свій внесок до бюджету Ради Європи. Тепер їхня вимога – повернення, але без жодних санкцій. Бурю емоцій викликав виступ генсекретаря Ради Європи Турбьорна Ягланда, якого називають одним із прибічників ідеї повернення російської делегації. Ягланд заявив, він не має права впливати на позицію депутатів ПАРЄ та відразу ж додав, що виступає за повернення росіян у ПАРЄ. У мене є своя думка. Вже протягом тривалого часу, ви її знаєте, ми не маємо права позбавляти людей, які тут засідають, права голосу під час обрання генсека або суддів. Причому генсек почав виправдовуватися, мовляв, зміна санкційних правил не його власна воля, а спільна ініціатива Комітету міністрів та керівництва ПАРЄ. У залі стало гаряче. І ось кульмінація. Дебати в асамблеї показали, що у залі немає голосів для зміни санкційних правил. Документ надіслали в комітет на доопрацювання. Докладчик поняла, что резолюция не пройдет, хотя она мотивировала тем, что резолюция, что вот она подготовлена вроде бы на какой-то компромисс, а на самом деле это ведет к обострению внутри парламентской ассамблеи. Это является победой Украины, не только Украины, но и всех демократических сил, и однозначно является поражением России. Тепер до цього питання делегати Парламентської асамблеї Ради Європи можуть повернутися не раніше січня. Олена Стецюк, Заман, АТР.